наш полковник особовий склад Україної рятувальної знагоди з нагоди відкриття курсів вишкільного навчального закону полковникові. Гостей, дозвольте урочисте зібрання відкрити. Хотів би від імені обласної державної адміністрації, від її керівництва, щиро привітати. Комплекти для знищення. Гуманітарна допомога або раніше, яке закупалося. Дуже багато металевих предметів. Кевларові, які призначені для захисту саперу при проведенні робіт гуманітарного розмінування. А він важкий оцей портух? Ні, достатньо легкий, щоб виконувати. Підривні машинки, обжими. При помощі виставляються певні мітки і за його допомогою вимірюється компас. Компас обладнаний всіма необхідними технічними засобами. Також проведений інтернет, щоб дати можливість безпосередньо демонструвати ті навчальні матеріали, які знаходяться на ресурсах конструкторів. And teach the EOD level 1 course has been something that has been near and dear to my heart. Ну, і ми тут приїхали провести з вами інженерно-саперний курс першого рівня, що мені дуже приємно. I brought with me, I have Staff Sergeant Gonzalez. У мене з собою група викладачів, старший сержант. And Sergeant Murphy. Сержант Мерфі. The experience that we want to teach them is we're teaching them the IMAS standards. Ну ми будемо їх вчити стандартів IMAS по розмінуванню. Курси, які сьогодні ми відкриваємо, вони призначені для 20 піротехніків Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Конкретно ці курси будуть проводитись для керівників піротехнічних підрозділів, які в подальшому зможуть передавати свої знання та навички своїм підлеглому особовому складу і більш ефективно використовувати їх під час виконання завдань з гуманітарного розмінування. Особливість цих курсів, вона заключається в тому, що під час вказаних курсів будуть не тільки проводитись теоретичні викладки, теоретичні передача знань від американських інструкторів, а також буде використовуватись практичне використання цього обладнання, яке надійшло до нас від штабу командування Збройних сил США в Європі через відділ оборонного співробітництва Державної служби, відділ оборонного співробітництва посольства Сполучених Штатів США в Україні. І це дозволить більш ефективно навчити наших людей, це дозволить показати практичний аспект і навчити наших людей використання сучасного обладнання. Значить, серед того обладнання, яке отримане Державною службою України з надзвичайних ситуацій, є сучасні металошукачі із можливістю поглибленого пошуку боєприпасів, є комплекти для проведення робіт з розмінування, групові комплекти, hook and line так звані, індивідуальні комплекти для кожного піротехніка, які можуть використовуватися і підвищують ефективність виконання завдань. Також є засоби для комплекти для проведення маркування території, які дозволять дуже оперативно визначати небезпечні ділянки місцевості і проводити їх маркування, щоб підвищити безпеку населення. Також є комплект для керівників робіт, які дозволять ефективно виконувати свої функції керівникам піротехнічних підрозділів. В цілому це обладнання, воно є дуже сучасним, використовується провідними арміями світу і дозволить виконувати завдання безпечно, в першу чергу, для персоналу піротехнічних підрозділів і більш ефективно із використанням меншої кількості часу. У нас такого нема, не було і взагалі порівняно. Аналоги такого обладнання в нас на даний момент існують, але такого сучасного не було ще. Тобто це дуже підвищить рівень виконання завдань нашим підрозділам. Значить, ціна вказаного обладнання загалом становить 244 тисячі доларів. І презентував його штаб командування Збройних сил США в Європі через відділ оборонного співробітництва посольства Сполучених Штатів Америки в Україні.
Це обладнання дозволить виконувати свої завдання 20 піротехнікам Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Це відповідним чином обладнана аудиторія, яка дозволить інструкторам максимально передати ті знання, які в них є, нашим піротехнікам. Тобто там прямий доступ в інтернет з використанням їхніх ресурсів, будуть показуватися тренувальні ролики, будуть навчання проводитись відповідно до програми, як теоретичні викладки, так і практичні заняття також із використанням вказаного обладнання. Навчальний курс буде тривати з сьогоднішнього дня початок і завершення навчального курсу 11 березня 2016 року.